Добрий вечір. 1 червня в Запоріжжі відбулася акція на підтримку політичних в'язнів та військовополонених, які незаконно утримуються в Росії та на окупованих територіях. Скільки серед полонених запоріжців та які є шляхи вирішення цієї проблеми – про це сьогодні у темі дня. У студії для вас працює Віктор Дерев'янко. Дякуємо за сурдоперекład Галині Воротнікові. Нагадуємо, що долучитися до розмови ви можете під час прямого ефіру за телефоном 239-02-19 або написати коментарі у Фейсбуці. Вітаємо у нашій студії Романа Храбського, юриста та ветерана АТО, та Олесю Єсіну, співорганізаторку акції та регіональну координаторку громадської організації «Справа громад». Доброго здоров'я. Доброго дня. Доброго дня. Перш ніж почати нашу розмову, пропоную нашим телеглядачам надати інформацію, все ж таки, хто такі військовополонені. Згідно з 4 статтею Женевської конвенції про поводження з військовополонені – це особи, які входять до особового складу Збройних сил сторони конфлікту, члени ополчень та добровольчих загонів, члени особового складу регулярних Збройних сил, особи, які супроводжують Збройні сили – це військові журналісти або тилові служби, члени екіпажу суден торговельного флоту, капітани, лоцмани і так далі, та жителі на окупованих територіях, які під час наближення ворога озброюються, щоб чинити опір загарбнику. Ці всі категорії осіб вважаються офіційно військовополоненими згідно із Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими, яку Україна ратифікувала у 1954 році, а вступила в силу у 1955 році. Наші колеги із телеканалу UA «Перший» були на акції щодо звільнення військовополонених та політв'язнів у місті Києві. Тож я пропоную подивитися сюжет. Свободу в'язням Кремля! Свободу в'язням Кремля! Учасники акції зібрались біля пам'ятника Шевченка. Прийшли представники громадських організацій та родичі політв'язнів. Серед них дружина військовополоненого з Кропивницького Сергія Глондера. Розповідає, що її чоловік у полоні вже 5-й рік. У подружжя є 2 доньки. Молодша не бачила тата від народження. Була чуть менше, вона збирала речі і хотіла поїхати до папи, бо папа її там. Я їй кажу, папа, дом тут, де ми? Вона каже, ні, мій папа там живе, бо він до мене не хоче приїхати. І всі за то! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Колоною люди попрямували до Офісу Міжнародного Червоного Хреста, вимагали звіту про стан здоров'я полонених. Представник організації «Сі-14» каже, що раніше представники Червоного Хреста ігнорували родичів полонених. Цього разу ми зустрілися, у них нове керівництво, вона каже, давайте добре, давайте створимо робочу групу, кожного тижня ми будемо збиратися, координуватися і звітувати про пророблену роботу. Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Наполягаємо, щоб дозволити українських лікарів, щоб вони мали доступ до наших політв'язнів і наших військовополонених, так само, як щоб наші лікарі могли знати їхній стан здоров'я і щоб надавати їм допомогу. Це одне, але друге, ми вимагаємо, щоб їх всіх звільнити зараз. Учасники акції вимагали визначити відповідальну особу, яка координуватиме звільнення заручників, а також створити раду при адміністрації президента, куди увійдуть і родичі полонених. Ми вимагаємо від цієї влади підтримки законопроекту про статус заручника. Цим законом Україна має визнати їх існування. Свої вимоги учасники маршу передали в адміністрацію президента. В'язні, ви не забудьте! В'язні, ви не забудьте! В кінці сюжету ми бачили промову Ігоря Котолянця, брата Євгена Панова, який жителя Енергодара Запорізької області, який наразі перебуває утримані в Росії, ув'язнені в Омській області. Така сама акція відбулася в той же день у Запоріжжі біля стін Запорізької облради. Щонайменше 40 жителів Запоріжжя вийшли на підтримку військовополонених та політичних в'язнів, які незаконно перебувають в Російській Федерації та на окупованих територіях. Свої вимоги учасники акції виклали у зверненні, яке передали президенту України Володимиру Зеленському. Зокрема, серед вимог – запровадити посаду уповноваженого президента з питань звільнення заручників Кремля. Також ми бачимо кадри, як зібралися мітингарі, і
біля стін облради і вичитується промова стосовно різного роду гостей, представників громадських організацій, які ви прийшли висловити свою думку. Я пропоную послухати коментарі та співорганізатора акції та учасника акції щодо мети проведення акції у місті Запоріжжя. Ми хочемо нагадати світу, що є українці, які знаходяться в полоні, що їх треба визволяти, і для цього треба робити якісь дії. Не мовчати, не казати, що цього немає, що цього не відбувається в країні. Я вважаю, що потрібно нагадати нашим людям, які за 5 років забули, що багато наших співвітчизників є бранцями та полоненими кремлівського режиму, бо для багатьох з наших людей війна десь там, її поруч нема. І треба їм нагадати, що вона йде. І хлопці наші стоять, воюють, і хлопці там у полоні знаходяться. Пане Романе, так. Ми кажемо про бранців Кремля. Це загальний термін як для військовополонених Кремля, так і для цивільних Кремля. Таке питання. Чим вони за статусом відрізняються в умовах перебування в Росії та на окупованих територіях? Невеличке уточнення. Моє прізвище Хмарський. Хмарський, я вибачаюсь. Хмарський. Ну, це не головне. Насправді, умови перебування, я думаю, там приблизно однакові. Не однакові умови, за яких вони туди потрапляють. Саме головне про те, що громадянин України, на моє глибоке переконання, не може почуватися у безпеці на території Російської Федерації. Останні вже більше ніж 3 роки. Один з моїх найближчих побратимів, який приймав участь у так званій антитерористичній операції, Євген Панов, ви мали змогу бачити його брата Ігоря Котелянця, який був співорганізатором цього маршу, дуже потужна людина, брат, до речі, професійний журналіст, який покинув наразі навіть професію для того, щоб займатися правозахисною діяльністю і цим наблизити повернення свого рідного брата іменно з застенків Кремля. І тут важко сказати, хто він насправді, військовий чи цивільний. Тому що свою службу ми з ним офіційно закінчили під час звільнення у запас, точніше, зарахування в оперативний резерв у серпні 2015 року. А бранцем Кремля він став у серпні 2016 року, коли його затримали за нез'ясованих на даний час обставин, і він опинився в Росії вже на території окупованого Криму, і вже родичі, і ми всі, його побратими, дістали інформацію про те, що він ув'язнений. Ув'язнений за сфабрикованими обвинуваченнями, і, власне кажучи, вони всі, або хлопці, які потрапляють туди з фронту, або ті, проти кого фабрикують обвинувачення, тому що є не тільки ж якби етнічні українці, які сповідували там активну правозахисну позицію відносно України, але ми чуємо чуть ли не кожен день про затримання кримських татар і розуміємо, що те правове свавілля, яке відбувається там, зокрема на окупованих територіях, воно призводить до одного фіналу про те, що людину ув'язнюють і, на жаль, повернути її звідти становиться проблемою. Просто для чого ми збираємось і нагадуємо про це, щоб то було проблеми не окремо взятої родини, а проблеми держави як такої. І про це потрібно говорити. Я вам щиро вдячний за акцію. Я бачив, що ви були одним з організаторів у нас в Запорізькій області. Я тільки шкодую, що немає більш широкого розголосу таких акцій, які відбуваються. Тому що я впевнений, що там стояла принаймні половина нашого батальйону, 37-го. Один з тих батальйонів, який формувався як батальйон територіальної оборони, і реальні хлопці, запоріжці, які приймали і участь в обороні своєї держави, і знали особисто того ж Євгена Панова. Якщо... Пане Романе, скажіть, будь ласка, з якими проблемами під час переговорів стикаються стосовно звільнення військовополонених? Ви казали, є проблеми при звільненні військовополонених. Які саме найрозповсюдженіші проблеми можете назвати? Це сфера досить закрита. І її утаємниченість, крім того, що переговорний процес нібито любить тишу, я розумію, що це спецслужбам це легше, коли не заважають працювати. Але для родичів це біль, для побратимів також. І, на жаль, дієвих і передбачених законодавчих механізмів не існує. У нас був договір, такий широкий, масштабний правовий договір про надання правової допомоги між Україною і Росією
по кримінальних, цивільних, адміністративних справах і так далі. Але наразі ви всі чудово знаєте, в якому стані знаходиться виконання наших міжнародних договорів, коли Росія на нас напала, окупувала нашу територію і вбиває наших хлопців і дівчат, до речі, також, включаючи волонтерів. Тому я думаю, що Піфагор ще з давнини казав, що перша і найголовніша наука – це навчитися називати речі своїми іменами. І коли у нас війна не оголошена війною, у нас різні формати. Була антитерористична операція, зараз операція об'єднаних сил. Але фактично це збройне протистояння. Але, як вірно написано у хлопців, в тому числі, і вони сповідують ці принципи, ми знаходимося на своїй, Богом даній землі. Ми ні до кого не приходили, ми її боронимо. Тому я вважаю, що ми всі повинні вносити вклад і законодавчий, і сповідувати свою громадянську позицію достатньо міцно з тим, щоб хлопці, які опинилися поза межами своєї батьківщини, були повернуті. Як це відбувається в механіці, сказати доволі важко. Є певні етапи, ну, з точки зору кримінального процесу, який у нас дещо схожий, ну, власне кажучи, тому що один і той же спадок від Радянського Союзу ми отримали у вигляді правових норм. Це коли людину називають злочинцем, навіть на території Росії чи окупованого Криму, її засуджують до певної міри покарання, а потім, коли вона вже знаходиться в стадії відбуття вироку обвинувального, її можуть обміняти, але це стидливо прикривається тим, що нібито для відбування покарання на її рідній землі. Згадайте Надю Савченко, якщо я вірно пам'ятаю, обмін йшов саме по цих етапах. Коли її визнали офіційно для Росії злочинцем, обвинувальний вирок набрав законної сили, і після цього можливо було пройти ці етапи. Але у нас, до речі, з Євгеном Пановим був унікальний в нашому житті досвід, коли ми, знаходячись у складі 37-го батальйону в зоні так званої антитерористичної операції в місті Авдіївка в 20-х числах грудня 2014 року, забезпечували обмін військовополоненими в колосальному масштабі. Він був заявлений як 250 на 250. І якби це масштабне дійство, до якого були залучені Збройні Сили України на лінії зіткнення на одному з наших крайніх блокпостів, привезли наших хлопців і дівчат, і так само з нашого боку було пригнано 10 великих автобусів, там у супроводженні спецпідрозділу «Альфа», і людей, власне кажучи, звіряли по спискам і з речами передавали на ту територію. Що мене вразило тоді? Декілька осіб, близько 15, яких привезли наші правоохоронці, навіть відмовились переходити на ту територію. Вони розуміли, що там їм, хоча вони нібито повертались на свою землю, до своїх домівок, загрожувала небезпека і життю, і здоров'ю. А чи були випадки, коли українські військовополонені відмовлялися переходити на наш бік? Ні, таких фактів якраз не було. Всі наші хлопці були часто побиті, виснажені, але жодної відмови. І хлопці мріяли і не вірили своїм глазам, очам, що вони повертаються, що це чудо трапилось. Так ось, якщо казати про ці етапи, чи кожен з цих осіб пройшов всі етапи кримінального процесу, ну, тобто спочатку висування обвинувачення, обрання запобіжного заходу, ухвалення обвинувального вироку, то ні. На першому місці стояла так звана політична воля. Тобто, якщо прийнято вольове рішення, людей, принаймні з нашої території, доставали слідчих ізоляторів на будь-якій стадії процесу. Слідчим ставили задачу за 2 години надрукувати всі документи і подати їх до суду, для того, щоб їм змінили запобіжний захід, для того, щоб їх могли випустити із ізолятора, їх завантажили в ці автівки і повезли на лінію зіткнення. Пане Романе, ми дуже багато згадували тут Євгена Панова, вашого побратима. У нас є невеличка довідка щодо його біографії. Давайте, будь ласка, послухаємо. Євген Панов – уродженець міста Енергодар, учасник Революції Гідності, ветеран АТО. До війни на Донбасі Панов працював водієм на Запорізькій АЕС. Навесні 2014-го чергував на блокпості на виїзд в Енергодар, а потім воював добровольцем у лавах 37-го батальйону територіальної оборони. Один із лідерів організації «Самооборона» Енергодара. Також він був членом Енергодарського міськвиконкому. Чоловіка затримали 7 серпня 2016 року в Криму. ФСБ Росії звинуватило його в організації терактів, а у Верховному суді Росії засудили до 8 років колонії суворого режиму. Наприкінці січня цього року стало відомо, що Євгена Панова етапували в Омську область.
Пане Романе, на якій стадії зараз знаходиться процес звільнення Євгенія Панова і що наразі відбувається в цьому процесі? Ну, сам Євген, як вже вірно сказали, повноцінно засуджений російським судом. Він етапований до колонії в Омську, причому на етапі він провів не один місяць, що прирівнюється просто до катувань. І зараз він утримується там, нібито в стані відбуття покарання. Цього покарання, яке є необґрунтованим, тому що якби, жоден доказ, який йому інкримінували, не знайшов свого об'єктивного підтвердження. Але справедливість російських судів там під великим питанням, тому якби, я думаю, що це тема окремої передачі. Сам переговорний процес, про що волають родичі, вони насправді не знають, кого буде включено в списки на обмін, кого не буде включено. І це, чи буде це жест від володарів Кремля обміняти там спочатку наших полонених моряків, тому що це крайній кричущий случай, випадок. А потім, коли дойде черга до Сінцова, Кольченка, Панова, тому що всі їх прізвища на слуху, і мирова спільнота вимагає їх звільнити, обміняти, повернути додому. Насправді, деякі організації надають дієву допомогу, і хотілося б, щоб ця допомога була поширена. І які саме організації? Ну, крім волонтерської допомоги, яку надають етнічні українці, які знаходяться в Росії, а є такі сміливі люди, які навіть відвідують наших хлопців там і навіть передають передачі в тюрмах. Я чув про стабільну від родичів Євгена, про стабільну і сталу допомогу від організації Красного Червоного Хреста. Зокрема, вони допомагають родичам із грошима, допомагають у передачі тоді медикаментів і необхідних речей. Ну, організація дійсно працює, якби, і тут питань до них нема. Тоді побажання до нинішньої влади, тому що є і підготовлено вже декілька законопроєктів, щоб визнати їх статус, щоб родичі могли звертатись в усталеному порядку і знали всі моменти, які вони можуть пройти, щоб почуватися захищеними. Є так званий проєкт 8205 про правовий статус соціальних гарантій осіб, які незаконно позбавлені волі, заручники або засуджені на тимчасово окупованих територіях України та за її межами. Він визначає дуже важливе питання. По-перше, про те, що люди, які опинились в таких обставинах після 20 лютого 2014 року, а саме ця дата визнається фактичною окупацією частини території України, вони могли розраховувати на державну підтримку і знати про те, що навіть якщо ув'язнені вони, то тут буде забезпечена підтримка їх родичам, серед яких є і старенькі батьки, і неповнолітні діти, і дружини, і найближчі родичі, життя яких перевертається з них до гори повністю. Ігор Котелянець в тому числі цьому приклад, тому що людина змінила весь свій життєвий уклад і тепер допомагає не просто одному брату, а всім політв'язням, ну тим, чим може. Дякую, пане Романе. Пані Вася, скажіть, будь ласка, скільки, чи є у вас інформація, скільки загалом військовополонених та цивільних наразі перебувають у Кремлі та окупованій території України? За останніми даними, що надають нам українські служби, то близько сотні, а саме на даний момент цифра 98 полонених політичних знаходяться на території Російської Федерації та Криму. Також 120 осіб знаходяться на території самопроголошених республік і 24 наших військових полонених моряки знаходяться також в полоні. Тому саме такі цифри, на жаль, немає остаточних даних, тому що ну, всі ми розуміємо, що є якісь таємниці слідства, але те, що наразі є публічно доступне, то це самі такі цифри. Як, на вашу думку, можна зробити так, щоб інформація про ці цифри вона надходила до суспільства більш широко, наприклад? Я вважаю, що доречним буде створення певних робочих груп, які будуть мати певні контакти з людьми, офіційними представниками, які займаються питанням визволення військовополонених. І саме через них ми зможемо надавати громаді таку інформацію.
Інше питання, наскільки доречним в певних моментах є надання такої інформації, щоб вона не принесла певної шкоди переговорчому процесу для того, щоб уникнути певних провокацій, саботажу, певних реакцій від рідних, тому що коли з'являється нова інформація про те, що є полонені, є ув'язнені, і вона вже доступна ЗМІ, але ще не повідомили про це рідним, то це досить прикрі ситуації. Тому це повинно дуже сильно контролюватися. Дякую, пані Вася. У нас є спогади Тимура Книша, ветерана російсько-української війни, бійця батальйону «Донбас», який також був у полоні. Він потрапив в полон у котел під Іловайськом. І він з нами поділився своїми спогадами. Давайте переглянемо цей сюжет. Нас вигнали, гнали як худобу, вигнали посеред поля. Ми там ще добу сиділи посеред поля. От. І після цього, не дивлячись на обіцянки уйти, поранених віддали Червоному Хресту, військових відправили на пункти, де їх сортували, а батальйон «Донбас» тоді оточили росіяни і передали військам сепаратистів. От і так ми опинилися в полоні. В полоні нас спочатку було 112 людей, 111. Після цього там частково дякуємо дуже людям, взагалі громадськості в Україні почали нас витягувати. От, особливо після того, як нас вже знали наше місце знаходження, це підвал Донецького СБУ, то вже почався розголос, почалися волонтерські кожні там організації турбуватися, окрім того, що офіційно. І нас частково почали звільняти. Процедура обміну ми так до кінця ніхто не знав, де ми будемо виходити, як ми будемо виходити. Нас завантажили в автобуси, повезли. Повезли колами через Луганськ. Тоді було звільнено, нас, здається, більше 130 людей. 136, здається, от не буду точно казати цифру. Ну, дуже велика група була, потужна тоді. Тому що попало дуже багато кіберів. От, і серед них було дуже багато контужених людей, поранені були. От, все це. І тут так демонстративно показали, що от ми віддаємо. Чи знаєте ви, можливо, когось з жителів Запорізької області, які зараз перебувають у полоні? Є люди, пропавші безвісті. От, і де вони знаходяться, статус у них досі є. Але в полоні наших хлопців, я не знаю, хто з наших хлопців саме зараз знаходиться в полоні. Нещодавно нам повернули, три людини було в полоні, вони повернулися. Дякувати Богові, вже до нормального життя повертаються, вже повернулися. І це люди саме з Запоріжжя були, так? З Запорізької області. Так. Бердянське було, там було людей. От, нормально хлопці оговталися, Україна підтримує. На сьогоднішній день запорізький ветеран АТО Тимур Книш є головним спеціалістом Державної служби з питань ветеранів АТО ООС у місті Запоріжжі. Пані Леся, пан Тимур зазначав, що саме ось через громадськість, через розголос у засобах масової інформації, у загалом у розголосу серед громадськості відбувся так великий вплив на його звільнення. Як ви вважаєте загалом, яким чином громадськість може вплинути на те, щоб військовополонені, цивільні полонені, бранці Кремля могли бути звільнені якнайшвидше? Ну, перше, що можна сказати, це увага громадськості дає певний поштовх, чи є рушійною силою для того, щоб влада не на жодну мить не забувала про це. І відповідно до того, що влада зараз змінилась, є нові люди, що займають певні посади, то треба ще й їм нагадувати, що є таке завдання, немає часу для того, щоб зволікати, бо це ціна людських життів, людських долей. І я вважаю, що саме голос громадськості, він також дає поштовх для
міжнародної підтримки, тому що якщо це висвітлюється в ЗМІ, це висвітлюється в ЗМІ регулярно, то та підтримка, яка є в нас з міжнародної спільноти, вона також розуміє, що це не просто якесь рядове питання, а дійсно одне з пріоритетних питань для України. Пане Романе, тезисно, буквально, одна теза. Яким чином можна вирішити проблему якнайшвидшого звільнення військовополонених? Один рецепт тут навряд чи існує. Тимур сказав деякі речі, які дуже серйозні. Ну, по-перше, він доброволець, а добровольці для них страшні. Як сказала пані Олеся, темрява боїться світла. Тому що хлопців, коли, яких віддали в руки сепаратистів, я знаю, яке там відношення до добробатів, їх могли просто вбити. І не вбили їх тільки тому, що про їх долю дізналися, що вони не зникли безвісті, а про те, що вони є, вони живі. І після цього можливо запускати механізми їх повернення, їх звільнення. Дякую, пане Романе, за вашу відповідь. Нагадуємо, що Суспільне мовлення Запоріжжя розмовляло сьогодні про шляхи вирішення проблем військовополонених та цивільних полонених Кремля. Дякую, що були з нами. На все добре, до побачення. Всього доброго. До побачення.